Нова виборча система не до вподоби не тільки виборцям, а й членам територіальних комісій. Такого висновку дійшли представники громадської ініціативи «Регіональна виборча рада Одеси». Експерти провели незалежне дослідження щодо волевиявлення громадян в регіоні, яке вже спричинило резонанс у суспільстві. П'яту добу територіальні виборчі комісії міста та області ведуть підрахунки бюлетенів. Представники організації зазначають, що насамперед це пов'язано з недоліками нового виборчого кодексу, пандемією COVID-19 та новим форматом бюлетенів. Було запитання, чи система голосування на місцевих виборах для них є зрозумілою, і ми бачимо, що по Україні 9,3% – це люди, яким взагалі не зрозуміла нова виборча нова система. Якщо це поділити, ну, наприклад, по регіонам, взяти, щоб був ваш регіон, це Південь, да? Ми бачимо, що майже 5% людей, вони просто-напросто не розібралися, як голосувати. Координатор виборчої ради Одеси Юлія Кривенко стверджує, що змінюючи виборчий кодекс, законодавець мав передбачити своєчасне роз'яснення для людей процедури голосування, а для членів комісії забезпечити кваліфіковане навчання щодо того, як працювати з новими протоколами та в умовах пандемії. Всі збираються зі шкіл і їдуть до окружної. Всі приїхали, і вийшло так, що частина заходить, документи оформлені неправильно, протоколи, цифри не відповідають тому, що написали там, де, наприклад, у нас Голубов вибув, хто про риску ставив, хто писав вибув, хто штамп ставив вибув. Тобто варіантів була маса. Тобто, знову ж таки, ніхто нікого не навчив, як правильно заповнити цей протокол.